Друзі, всім доброго літнього сонячного ранку. Захарчик, привітайся з підписниками та гостями нашого каналу. Що сьогодні планується робити? Сьогодні у нас така задача потрібна, я думаю, дуже проста. Потрібно залатати яму, яка утворилась у нас на дорозі. По дорозі, так сказати, до батьківського двору. Я думаю, друзі, ви разом з нами допоможете нам. Ось трошки цементу залишилось у Валерчика. Я думаю, мішок може піде. А там будемо бачити. Захарушка каже, я теж хочу бути полезним. Буду мить шашки. Каже, мить. Ну, принеси ще водички. Ще трошки їх сполоснем, щоб вони взагалі красиві-красиві були. Отак? Що? Да. Варенька, доброго ранку. Принцеса, поздоровайся з підписниками. Варюш. Варя не в гуморі із ранку. Ну нічого. А ми робимо заколот. Йдемо прибирати ту яму, там де вона утворилася. І будемо заливати. Хочу, щоб за день воно все висохло. І цемент 500. Робимо 1:5, оскільки, я ж повторюсь, цемент 500, івано-франківський, якість хороша. Метрів пройшли, і оця яма мене бентежить. Їду постійно до батька на господарство і об'їжджаю її то з однієї, то з другої сторони. Нікому вона не потрібна, я думаю, їй сьогодні разом з вами, з сім'єю, заробити. Нам зараз що ми робимо? Багато пишуть коментарі, Олечко одягає перчатки. Я ж вони горять у мене в руках, розумієте? Горять. Перчатки. Пара на день. Ну, на балансі. Так. І що ми... Безпека. Оп. Так. Поверхнесно. Поверхностно знімаємо верхній шар, тут грязюка, якісь камінці, да? Помагаєшся нам? Так. Ви то намішали, це колотиться наш раствор. Це зверху бери, такі великі не бери, отакі, і що я покинував. Вона в минулому році була ця яма менша трішки. А з кожним роком більше і більше є. Я не хочу, щоб вона була взагалі так на всю дорогу. Потрібно її локально заробити. Все, друзі, не перемикаємося, працюємо далі. Так, друзяки, ось вимітаємо всі впадини, щоб сюди хорошо залетів наш раствор. Бачите? Камінь із нашого горішніх плавнів з гоку. Отак. Ну і що далі? Далі вже назбирали відеречко камінь.
руками грузимо. У відеречко. Захарушка, не вимазися, синочок. І акуратно. Акуратно його висипаємо там на кучку. Там на кучку, щоб він нікому не заважав. Там якраз яма, асфальт обрушився. Йо-моє. Ну що, друзі, нехитрим способом, потративши 15 хвилин дорогоцінного часу, вимили з кожної щілини тут сміття. І зараз їдемо тачечкою. Мішалка, до речі, працює, щоб бетон не сідав. Їдемо з тачечкою по бетон, виливаємо сюди, розрівнюємо. Дивіться, далі не перемикайтесь, далі буде цікавіше. Це для особоодарених, може, щоб ніхто не в'їхав в яму. Зробимо таку піраміду. Так. Для простої водички. Думаю, мало буде мішалки однієї. Може, хоч зупинимо трохи руйнації дорожки. Дивим, що воно буде. Мать мішалки буде мама. Мать тата буде дві. Дощ не робимо, робимо, не знаю, не по технології, але ж із підручних матеріалів. З погодою вгадали, саме головне. Далі будемо перемикати. Я бачу. Що, друзі, надіявся я на одну бетономішалочку і щось так думав, що буде дві, десь в глибині душі. Прийдеться ще один раз іти колотити, на що робити. Зараз поставимо щити, щоб ніхто не в'їхав. Захарушка, іди допомагай. Бери оці вірьовки. А ну, Варю, втікай. Втікай. Не трогай. Тока не трогай. А чого гвоздями тут не забився? Гвоздями? Гвоздями це буде довго. А що перев'єртом, це не довго. Шуруповертом? У мене він від сіті працює, без акумулятора. Від сіті. Та як же вони тут приїжджати? Ви дивіться, не треба нам, щоб вони приїжджали. А то бетон скоститься, буде отакими головками. Ну, друзі, зробили таку захист такий. Їдемо далі колотити ще одну мішалочку. Працюємо.
що, друзі, зробили ми другий заколот. Зараз нальємо мішалочку водички. Хай вона вмиється. А ми їдемо далі працювати, доробляти той чиряк на одному місці. Знаєте, як це? Та яма, не скільки тієї ями, а скільки від неї проблем. Об'їжджаєш її з різних сторін. Ну, друзі, не перемагайте. Ну що, друзі, друзяки, кому подобається друзі, кому друзяки, так що коментарі такі звучать. Кажи друзі, кажи друзяки, кажу як воно кажеться, так і кажу. Пішло сюди, друзяки, друзі мої ріднесенькі, пішло сюди дві бетономішалки, два заколоти. І зробимо зараз, як відомий шеф-повар Дубай, як він так, по технології. Розсипаємо цемент. Приїжджають люди, багато коментарів залишають. Є такі люди з позитивом, вони тут живуть. Кажуть, молодець, красавчик, давно пора цим зайнятися. Є такі, що ти це робиш? Це незаконно, закон, незаконно. Кажу, ти тут кожен день їздиш, законно, незаконно. Вийдь свої машини, вийдь свої цей, втрачайся в ремонт. Я не знаю, кого слухати, як правильніше, але робимо. Те, що, я думаю, маємо робити. Те, що в наших силах. Ямковий ремонт своїми силами, з дітьми. Ремонт по-сімейному. Я не знаю, чого воно усадку дало іменно в цьому місці. Ось вам покажу трубу. Трубу. Де повинна вода збігати, да? Стікати, збігати. Ось вона. Я думаю, десь повинно біля труби дати усадку, а воно дало в тому місці, де ми ремонтуємо. Ну так, друзі, кому сподобалось дане відео, ставимо такі от вподобайки, жирненькі, Валерчику. Все буде Україна, слава Україні, слава Збройним силам України і всім добра. Ще ж одне підписнички, мої дорогенькі, мої глядачі, бачите? Зробив такий островок безпеки, щоб не наїжджали, бо зараз коров гнатимуть. Я думаю, люди побачать та обженуть їх, щоб, не дай Бог, не стали на свіжий раствор, свіжу цю жижу. Так що, друзяки, тепер точно такий вподобайк від кожного і коментар. Коментуйте, друзі, бо ви ж знаєте, коментар – це двигун прогресу. Все, йдемо відпочивати. Знаєте, яка то пісня українська? Вишні, вишні. Ну як так вийшло? Бачите, у батька на другому хуторі тут які вишеньки чарівні. Ці наші вишеньки, а ця точно із Шишак привезена. І, по-моєму, ота із Шишак привезена. Так що, ну теж дивіться, які бодрі. Трошки попрацювали, трошки треба і відпочити, набратися вітамінів, наїстися. Вишні – це сила. Шановні підписники мого каналу, а саме більше звертаюсь до україночок, ви найкращі. Сказали, як це правильно звучить, це макітра, в якій замішували там тісто для вареничків. Ви у нас, україночки, самі найкращі. Моментально був написаний коментар.
від двох жіночок. Не пам'ятаю, бо коментарів дуже багато. Я передивляю всі коментарі, перечитую, зворотній зв'язок із Валерчиком є. І ще одне запитували, звідки я? Дуже багато запитань. Я з Мальовничої Полтавщини. Мій номер телефону, багато хто також запитував, у шапці профілю. Ну, ми розібралися. Це макітри. Вони у нас які є. Ця висотою 30, навіть нема 30 сантиметрів. Ну, до 30 сантиметрів. Ця ось хай, грубо говоря, 16. Маленька. Маленька. І ця середня, це маленька. І щось я на горищі шукав і звернув свою увагу ось на цей експонат. Друзі, ось вона. Бачите, і оси, чи бджоли, що вони тут якихось домівок собі наробили. Дивіться, яка макітра. Оце де здоровенна. Тут ось Захар. Стань отак біля неї. По коліна тобі, да? Я не знаю, це на яку сім'ю? Да, здорова миска. Я не знаю, на яку сім'ю вареників. Ось вона 34 має висоту і 40 в діаметрі. Така. Нормальна, мабуть, двохвідерна. Оце такі макітри, бачите, друзі? Да. Так що, колекція у нас поповнюється, друзі. У папи моєго много є такий ваз. Да. Це макітра називається, доці. Сюди можна. Пирожки, вареники, і там ще булки, бабочки. Вареники з вишнями, да? Да. А ще маленькі такі фрукти. Тут можуть бути тут вареники, тут яка м'ясо може бути. Носа, да, вона сам кусає вучкою і нос, і голову. Да. Ну так, друзі, тепер точно все. Всім доброго здоров'я, всім добра. Пишемо коментарі, ставимо вподобайки і все буде добре.